Вітаю! Сьогодні починаємо підготовку до Різдва і будемо планувати з вами генеральну уборку до Різдва або до Нового року. Я знаю, що багато моїх підписників познайомилися зі мною саме з таких мотиваційних відео. Напишіть, скільки разів ви робили зі мною разом такі генеральні прибирання. Якщо ви зі мною вперше, то влаштовуйтесь зручніше, беріть чай або каву і давайте почнемо. До Різдва залишилося 5 тижнів, я буду робити генеральне прибирання саме до Різдва, хочу привести до ладу всю свою оселю. Минулого року я цей процес не робила, також не робила його весною, якось так це все було хаотично, а цього року я відчула, що все-таки мені потрібна якась система, а навіщо її придумувати, якщо є відпрацьований варіант. Насправді все дуже просто і планую я генеральне прибирання так, щоб не витратити там 2 чи 3 дні підряд або за один день все зробити і потім 2 дні не вставати з ліжка від втоми, щоб все це пройшло так плавно, непомітно і щоб перед Різдвом ти подивився на свою оселю і зрозумів, що все просто ідеально. Я люблю дуже такий процес, покажу вам, що дуже класно мотивує робити прибирання невеличкими кроками кожного дня, причому графік в нас буде такий гнучкий, плаваючий, якщо ви щось не встигли зробити, все буде дуже легко перенести на наступний день. Але тим не менш, навіть якщо ви будете приходити після роботи втомлені, повечеряєте, і все одно, я думаю, у багатьох з'являється такий момент, що все-таки піду щось зроблю, саме для того, щоб зробити оцей мотивуючий рух і зняти стікер з якоїсь запланованої справи, і відклеїти його в сторону, побачити, як звільняється місце на вашому плані генерального прибирання. Якщо ви так само любите знімати стікери, як і я, і якщо ви це вже робили, напишіть. Хто не робив, давайте я поясню, що до чого. Перш за все, нам треба зробити ось такий от приблизний план нашої оселі і всіх справ, які треба зробити. Я що роблю? По-перше, це в мене написано років 7 тому. Весь цей план, він ніяк в мене практично не змінювався. Щось я там додавала, якісь справи, бо розуміла, що забула їх включити. Є в мене справи, які залежать від сезону. Наприклад, весною я мию вікна, взимку, звісно, я робити цього не буду. Тож я заходжу в кожне приміщення, яке в мене є в оселі, і дивлюсь, от, наприклад, у вітальні. Починаю зверху. Треба вимити люстру, можливо, вам треба буде помити стелю. Потім я дивлюсь, що в мене тут є декоративні плінтуса зверху, які теж треба від пилу протерти. Треба випрати штори, треба потім вимити, ну, точніше, протерти шпалери. І так, на шпалерах доволі багато пилу, їх не треба витирати кожного тижня, але раз на півроку десь краще це зробити, і ви здивуєтесь, скільки там є пилу. Потім я дивлюсь, що мені треба тут буде почистити диван, мені потрібно буде почистити тераріум, бо саме тут буде стояти ялинка, я його приберу. Треба пропилососити каміння на каміні. І отак кожен куточок я проходжуся. Лише я не роблю ніякого генерального прибирання в плані вимивання підлоги. Можливо, це треба зробити в санвузлах або на кухні. А так по квартирі я підлогу просто потім, як звичайне прибирання, роблю. Перед самим Різдвом я його запланую. І в мене просто буде все ідеально. І кожну цю справу я записую собі в блокнотик. Якщо ви щось ще потім згадаєте, коли ви будете робити, тож не полінуйтеся, також її запишіть, бо вам цей список знадобиться ще далеко не один раз. У мене нічого практично не змінювалося за багато років, які ми тут зробили ремонт і живемо. Тож я дуже задоволена, що знаю точно, що я нічого не пропущу. Коли я так пройшлася по всім приміщенням, у мене це вітальня, кухня, коридор, санвузли і дві спальні. Я беру ось такий собі, друкую календар. Посилання на цей календар, на скачування, щоб ви змогли його також собі розпечатати, або якщо ви хочете, ви можете що планувати все в електронному вигляді, також дуже зручно, бо це вам знадобиться на багато-багато років. Наприклад, в
нотатках на Андроїді, дуже зручний такий застосунок, і там ще можна ставити галочки, також фактично ви все плануєте по такій більш електронній системі. Да? Я друкую собі ось такий календарик, я його спеціально запланувала з наступного понеділка, який от у нас вже завтра наступить, з 13 листопада і рівно до Різдва. До 24 числа, останній день, звісно, 25-го, ми вже будемо святкувати з вами Різдво. Все ми зараз запланували і тепер будемо переносити на цей календар. Якщо ви не хочете заморочуватись так, як я зі стікерами, як я вам покажу, ви просто від руки переносите всі ці справи на календар. Я ж роблю стікери, вони теж в мене багаторазові. Я купую ось такі з ПВХ, мабуть, з плівки, пластикові стікери. Вони з липкою основою і ви легко можете їх знімати. Вони, до речі, є і паперові такі. І потім клеїти кілька разів. Один раз ви зробили собі ці стікери. І ось вони в мене збережені з минулих років. Всі мої справи з блокнота вже перенесені сюди. Єдине, що я з цього приводу вам розповім, тут є, давайте на цьому буду показувати, є кілька кольорів. Я розподіляю саме для себе, мені так зручно, ви можете робити просто одним кольором або використовувати, ну от, підряд всі вам не вистачить одного кольору, то не сортуючи по кольору ваші справи. Рожевим я, от, наприклад, рожевим, я роблю справи, які займають в мене 15 хвилин, от саме коли я ввечері втомлена, але, знаєте, хочеться оце поставити цю галочку вже, що ти щось зробив з свого плану, і зняти цей стікер з плану, і це реально дуже сильно мотивує, то от такі справи на 15 хвилин, наприклад, протерти пил на картинах, або протерти пил зверху шафи. Воно займає реально дуже мало часу, при цьому ви щось зробили таке маленьке. Причому я намагаюся не планувати, знаєте, так глобально. Наприклад, вимити фасади на всій кухні. Кухня в мене наче і невелика, але і не дуже маленька, і тому я поділяю верхні фасади і нижні фасади. Це також справа 15 хвилин, що дуже-дуже зручно. Також ви можете розділити там окремо, наприклад, по дві шафки розділити, да, вимити дві шафки. Прямо так і запланували на кухні. Ви дістали все, швиденько протерли, навели лад, там поприбирали все зайве, поставили посуд назад, і у вас вже дві шафки вимити. Або по одній, так як вам зручно. Наскільки швидко також ви це робите. Далі помаранчеві стікери, чи сині, в мене здається, це справи, які займають більше часу. Це, наприклад, розібрати речі у шафі, навести лад там, де одяг в мене, або випрати штори, щось таке. Жовтим я помічаю ті справи, які буде робити моя дитина. Зеленим, здається, ті справи, для яких мені потрібна чиясь допомога. Ну, наприклад, тут вимити, щоб люстри, мені треба, щоб чоловік познімав мені плафони, я їх помию, він причепить їх назад. От щось таке. Ну і помаранчевий я використовую просто в додаток до синього, бо у цих великих справ, які займають мене більше часу, їх трошки більше, ніж було стикерів у впакуванні в цьому. Тож, в мене оце один раз я все так розклала. Крім цього, саме перед Різдвом, я собі також запланувала, що в мене тут приготувати солодощі до Миколая, зробити різдвяні покупки. Також можна запланувати ще й покупки перед Новим роком, якщо ви будете влаштовувати якесь таке більше свято, да? І прикрасити ялинку. Ви можете запланувати також що завгодно сюди, просто те, що вам потрібно зробити до якогось моменту, до якогось свята, до Різдва, до Нового року, як вам зручно. І таким чином оцей набір стікерів, він такий багато вже років мені, я його застосовую, і зараз ці стікери я буду переносити на план. Як я це роблю? По-перше, я запланую, коли я буду робити солодкі до Миколая, просто щоб не забути. Потім я запланую, коли ми будемо прикрашати ялинку, бо до цього моменту мені треба буде зробити майже все прибирання у вітальні, щоб потім вже не сидився пил, я, мабуть, залишу. Там, можливо, я все зроблю, там в мене є робочий стіл, який просто треба розібрати. От його можна не розбирати, а зробити це потім. Але бажано встигнути зробити все.
і різдвяні покупки. Також до них буде прив'язаний момент, що до різдвяних покупок мені, наприклад, треба буде вимити холодильник. І таким чином потім всі інші справи, які я буду планувати, я буду розсортовувати по дням в залежності, ну, орієнтуючись, точніше, на ці невеличкі дати. Спочатку я розподіляю ті справи, які я буду робити разом з чоловіком, ну, цього року, мабуть, разом з донькою, бо чоловік на реабілітації зараз. Тепер розподіляю оці більш, скажімо так, триваліші справи, які вимагають більше часу, так, щоб більш-менш рівномірно це було. І дивлюся, які треба встигнути зробити до прикрашання ялинки, де тут треба вимити холодильник до того, як робити покупки до різдвяного столу. І розподіляю ті справи, які буде робити донька сама, бо в неї вже у грудні буде сесія, і до цього моменту вона краще, щоб встигла все зробити з прибирання, щоб я її вже не чіпала. Розподіляю також ці коротенькі справи. Ось таким от чином я все розподілила. Ось так приблизно виглядає мій графік. І не переживайте, не треба прям дуже сильно там вдумуватися, розраховувати, в яких днях у вас там буде час, в які дні не буде сильно часу. Бо дивіться, якщо я щось не встигаю зробити, я беру стікер і переклею його просто на іншу дату, переношу. Так як я вже почала прибирання насправді генеральне, то давайте познімаємо з вами стікери. І у цей момент просто неймовірно стимулює, бо коли ти бачиш, як звільняється місце, то дуже-дуже сильно хочеться що ще зробити, щоб зняти цей стікер і побачити, як зменшується кількість справ, звільняється ваш календар. Напишіть також, кого це так само мотивує. От, наприклад, я вже випрала і випрасувала штори у вітальні. Відповідно до цього я також вимила люстру, вимила шпалери. І ці три справи я вже можу відклеювати. Потім я ось так по кольорам сортую ці стікери і залишаються вони в мене на наступний рік. Якщо, наприклад, я не встигну прикрасити ялинку так, як я запланувала, без проблем знімаю стікер і переношу його на наступний день, на наступний тиждень. Я, чесно кажучи, не знаю, якого числа ми будемо прикрашати ялинку цього року. Напишіть, будь ласка, як це будете робити ви. Я сподіваюся, цим відео я вас замотивувала почати генеральне прибирання і в вашій оселі. Обов'язково напишіть, чи треба буде знімати мені мотивуючі відео прибирання на кухні, можливо, якісь моменти також по квартирі, що я роблю, бо я знаю, що вас це дуже-дуже мотивує, вам подобаються такі відео. І, звісно, ми з вами будемо разом пекти і солодощі до Миколая, ми будемо з вами підготовувати і меню на Різдво, бо це таке сімейне свято, яке я особисто не хочу пропускати, це ті моменти, які залишаються з нами на все життя. Якщо відео було вам корисно, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково напишіть свої враження від такої системи під відео. Вона вам знадобиться в будь-який момент року, вам просто прийдеться додати якісь справи, які ви будете робити, наприклад, навесні. Вимити вікна або, можливо, там прибрати на балконі. А ми обов'язково з вами зустрінемося в наступних відео. Буде ціла серія затишних різдвяних відео. Будемо і прибирати, і готувати, і прикрашати ялинку. На цьому буду з вами прощатися. Слава Україні і до побачення!